Банки встановлюють процентні ставки в комерційних банках залежно від облікової ставки Національного банку. Тому коли сьогодні облікова ставка Національного банку 12%, у комерційному банку це 25-30%. А наприклад, Федеральна резервна система Сполучених Штатів це 0%. А в Японський центробанк взагалі від'ємна облікова ставка, тому що вони використовують інструменти кредитування для стимулювання економічного розвитку для працевлаштування для створення нових робочих місць. А у нас заробляють на проц... на цих кредитах. Треба заробляти не на кредитах, не на процентах, не на вартості кредитів, а на якості, на збільшенні маси кредитування. А в нас кредитують мало зате під великі проценти. Тому ми наполягаємо не просто на зміні голови національного банку, а на зміні грошово-кредитної політики. Національний банк має встановити мінімальну облікову ставку. Зараз заробляти... і голови в принципі немає в нас. Нем, немає ні голови, ні в голові немає. Тому що процентні ставки, які є в комерційних банках, вони позбавляють розвиватись наш бізнес. А потім ми ходимо за кредитами до міжнародного валютного фонду, до європейської комісії, а вони нам дають кредити, дешеві кредити. Ну я являюсь можуть... кажуть банкири. А тоді й депозитні ставки впадуть. Нехай падають і депозитні ставки для нас, головне, тому що не може депозит бути під 10-15%, а кредит під 5%. Для нашого головне головне це економічний розвиток. Коли людина буде економічний розвиток, коли люди. Напрацюватиме, зароблятиме, то вона буде заробляти не за рахунок депозитів, а за рахунок високої зарплати. За рахунок високої зарплати у нього буде велика пенсія. Сьогодні на депозит пенсіонери несуть, щоб хоч якусь копійку заробити. І в них, до речі, вимагаючи і податок стягують із депозиту. Ми зараз добиваємося, щоб скасувати цей податок із депозитів, особливо коли люди старшого віку свої останні гроші туди поклали на чорний день. То для чого з них забирати податок із доходу по депозиту? Тому ключове для того, щоб була нормальна пенсія. Щоб уже закінчити це підвищення зарплат. А щоб підвищувати зарплати, треба радикально міняти економічну політику. і Ми до цього добиваємось. Радикальна партія перебуває в опозиції, але ми робимо те, що мала б робити влада. Минулого тижня прийняли мій закон. Президент наклав на нього вето. Ми врахували пропозиції. Прийняли повторно цей закон минулого четверга про те, щоб на два роки продовжити заборону на вивезення з України металолому. Що металолом за дешево за 200 доларів за тонну не вивозили за. Кордон, а щоб металолом ішов на наші металургійні підприємства, щоб вони були завантажені, щоб наші металурги, які вчора святкували е, свій професійний свято разом з бухгалтерами. Я їх вітаю принагідно, щоб наші металурги мали роботу і продавали свою продукцію не по 200 доларів за тонну металолому, а хоча б по 2000 доларів за тонну продукції, і це означає більше податків, більше зарплат. За нашою ініціативою нашої команди парламент прийняв заборону на вивезення необробленого лісу кругляку, завдяки цьому. Мільйони доларів інвестицій, нові виробництва, 70 тисяч як мінімум, людей за минулий рік отримали нові робочі місця. Ми відновлюємо деревообробну галузь, меблеву промисловість. Тому що, коли європейці хочуть, от в мене на цьому тижні була зустріч з віце-президентом Європейської комісії Валдасом Добровськісом. Він мені каже, що ваша влада взяла на себе зобов'язання в обмін на кредити, що буду давати нам ліс, буду давати нам металолом. Я кажу, як влада взяла, то хай і виконує. А я не дам. Вивозити сировину з України, якщо ви хочете наш ліс, наш метал, Будь ласка, завозьте сюди обладнання, створюйте робочі місця, ставте його і виграватимуть усі. І ми будемо вигравати, бо українці матимуть роботу, і ваші європейські інвестори будуть ну, вигравати. тоді, щоб завершити із економікою безпосередньо з розвитком підприємництва. А що ви пропонуєте для того, щоб підприємництво розвивалося? Для того щоб розвивалося підприємництво, ключове це дешеві кредити. І більше нічого не треба. Коли говорять, уряд ставив у главу гла, що от ми для бізнесу робимо дерегуляцію. Дерегуляція це, як зайцю, стоп-сигнал. Це 1% від успіху підприємництва. Ключове для бізнесу це дешеві кредити, і друге це купівельна спроможність за громадян. У людей повинні бути гроші. От чому ми добиваємося, найкраща моя підтримка для бізнесу, коли в людей будуть високі зарплати. Тому що, коли в людини буде висока зарплата, він її грошима піде в магазин. А коли в нього копічанна зарплата, і він Цієї копічаної зарплати заплати комуналку. Купи таблетки і кусок хліба без масла, і більше нічого. Бізнес на не буде працювати. Тобто, це замкнуте коло, коли висока зарплата. Людина йде в магазин, купує товари, бізнес розвивається. Тому ключове для розвитку бізнесу це дешеві кредити і збільшення зарплат для українців. Це означає збільшення купівельної спроможності. І третє це масштабні інфраструктурні проекти, будівництво доріг, будівництво житла, модернізація основних фондів. Ми добиваємося в парламенті прийняття закону. Щоб звільнити від сплати податків імпортного мита і на три роки відстрочити імпортне ПДВ на нове технологічне обладнання. У нас катастрофічно застарілі основні фонди, велика енергозатратність. Їх ставили ще за царя гроха, коли ніхто не рахував вартість газу і вартість електрики. І в нас структурі собі вартості продукції 50% це вартість енергоносіїв, а має бути навпаки зарплата, висока зарплата. А у нас також ми, ми конкуруємо саме. на зовнішній Частина на, зарплати, на ринках Ми конкуруємо Родовція. за рахунок низької зарплати. Тому uh -huh. що якби у нас була зарплата, як у Європі, де да, зважаючи на високу вартість енергоносіїв, ми були б не конкурентовані. Хоча завдяки цьому до нас могли б приходити інвестиції. Інвестиції повинні приходити не за рахунок. Завдяки Ні, Я категорично -то, проти того, щоб українців перетворювати на рабів, щоб вони працювали як колись раби на галерах, за похльопку, щоб України працювали за низьку зарплату. Сюди до нас повинні приходити не за рахунок дешевої праці, а за Рахунок сприятливих інвестиційних умов, сприятлива податкова база, стабільність, помірні податкові ставки і головне можливість реалізовувати свою продукцію.